Олена Дяченко, 2D-мама, фудблогерка. Захоплюється приготуванням їжі з екопродуктів. Власним прикладом хоче довести, що готувати легко, швидко та корисно для здоров'я. Великий піст вважає приводом готувати смачну і корисну їжу. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні будемо готувати різдвяну кутю, але, мабуть, перед тим, як готувати, і можемо паралельно розповідати, так, власне, що це за страва, чому, угу, коли вона виникла і коли її потрібно подавати. Ну, дивіться, взагалі-то в світі готують на рік тричі різдвяну кутю. Перша – це різдвяна, це багата кутя, в яку входить класично або арнаутка, це такий сорт пшениці, яка дуже швидко розварюється, вона м'якенька, ну, всім по зубах. От, якщо це малі діти або дуже дорослі люди похилого віку, чи ті, в кого боботик-животик, то готують з рису. А ще сучасна кутя, я вам дуже хотіла допомогти, матусі, тому що зараз майже кожна господина знає, що таке мультиварка, і навіть моя доня вміє готувати кутю в мультиварці. Це сучасна кутя. Тобто це вже можна не тричі на рік, а можна навіть там, ну, раз на місяць, наприклад, ну, для покращення здоров'я. Багата кутя. Якраз покращує користуючи. Так, і в неї дуже багато вітамінів. Дивіться, і, до речі, це три куті. Перша кутя – це багата кутя, її готують лише на Різдво, це різдвяна, найголовніша серед 12 страв під Різдво. Як ми знаємо, 25 грудня Різдво святкують ті, хто святкує, так? І за новим стилем, може від нього таки відмовляться, і весь світ буде разом святкувати, є ще 6 січня, ви знаєте. Це так, в пострадянські країни, там 6 січня. Друга кутя, вона готується на Маланку, це, якщо знаєте, старий Новий рік. Це в нас 13 січня. І голодна кутя, її готують лише коли на водохрещу. Тобто їдять голодна кутя, там ті, хто постують, от вона зовсім, скажімо так, проста, але вітаміни та каша присутні. Ми з вами зараз, я представила вам три види куті. Дивіться. Поки що дві. Ну, дві. Третій ось тут буде. Так, да, дивіться, що ми з вами робимо. Ми беремо кастрюльку. Так, давайте. Передайте мені, будь ласка, крупу. Це в нас арнаутка, я її завчасно промила. Тепленька. Тепленька, так, проварила. Дивіться, промиваємо її ми для того, щоб ось пил, той, що був на крупі, або якісь залишки, які були при продажі, вона ж на вітрині була, так? Я купую завжди в своєї знайомої бабусі, це там, де крупи на центральному ринку, якщо всі знають. Можна купити і в супермаркеті. Дивіться, ми з вами зараз вигортаємо всю, вона повинна бути тепла. Вигортаємо. Це перший так лайфхак від мене. Ставимо десь на низ, давайте десь донизу. Дивіться, потім класично в кожної господині родзинки йдуть, янтарні, так, медові, але мої діти полюбляють сині, і я беру домашню курагу. Так, навіть набагато красивіше. Так, справжня, скажімо так, веселка, так, кольорів. Теж вигортаємо сюди. Курага в мене і родзинки, це чоловіка тато. Він робить завжди власні заготівки. От тому зараз я вам покажу. Я буду тримайте. Складати баночки. Ось дивіться, яка краса. На збереженні. Так, так. Дивіться, ось ця краса, така веселка. Це в нас вже родзинки, арнауточка розпарена. От, до речі, я її готувала 45 хвилин. Це спеціальна така крупа. Так, далі. Ми беремо горіх. Мені пощастило, в мене у дворі ми з дітлахами завжди збираємо горіхи, це власні, домашні, волошські, так? Грецький горіх. Ну. І дивіться, я його вже просушила на сковорідці. От, це за допомогою блендеру збивали? Так, і за допомогою блендеру, у м'ясорубки буде ж воно дуже-дуже маленьке, от, і понюхайте. Оцей аромат горіху. Шкода, що сучасні камери ще, ну, в нас не ароматом передають. Так, так, тримайте ви в нас. Там вже скоро будуть
5D-камери, які можна буде вже й руку засунути, о, просто Боже, скуштувати. Так, ми вже засипали горіхи. Тепер, дивіться, ще одна порада від мене. Про горіхи я сказала, ми їх підсмажили, так? І потім перебили, щоб була ароматна каша і горіхове таке масло. Тепер дивіться. Каші на... аромату не відчуваю, але горіхами відчуваю. Пахне, так? Дивіться, що ми ще робимо? Ось, ми, я мак. Запарила одна склянка маку. Я запарила її двома склянками окропу. Сахар промила. Додавали? Зараз розказую. Злила. Вони 3 години простояв мак. Він набух, розкрився, бо він же ж сушений. От, і тоді пів склянки цукру. Я його, знаєте, є така ступка спеціальна для маку і цукру. От я в ній терла. Якщо у вас не вистачає сили, то беріть, будь ласка, блендер сучасний. Він теж дуже гарно вам допоможе розтовкти. Так. Мак теж пахне, але горіх, він пахне більш за все. Так. Дивіться, в кожної... По куттю можна їсти всім, чи все ж таки в кого, наприклад, якісь проблеми з животом, так, з піджолудочним, так, можна їх чи не можна? В кожного, в кого, не дай Боже, проблеми з шлунком, можна ось таку, як для маленьких і найстарших. В родині можна ось таку кутю, вона має назву кутя різдвяна на рисі. Я зараз, коли ми доробимо цю, я все розповім вам, як її робити і інгредієнти. Так, дивіться, як я вже казала, в мене на сторінці в Інстаграм та Фейсбук є посилання, я писала тексти, дуже, як це, конкретно, так? Це цукати, додаю домашні сушені яблуки, вони були замочені в, скажіть мені, ні, в мед, домашній мед. Ось, беремо ще трішечки меду, от так, це оп. Все. Яких таких конкретних пропорцій немає, так? Більше все ж таки, хто що полюбляє, той того більше буде, так? Дивіться, кутя в кожній господині – це як борщ. Свій рецепт. Рецепти куті передаються з поколінь в покоління в кожній родині. В нашій родині ще узваром заливали, але в мене діти, ну, не полюбляють. Вони кажуть, мама, дай мені склянку узвару, я її краще так вип'ю. До речі... Тобто саму кутю ще заливали? Так. Це замість... суп якийсь виходить? Так, вона повинна бути на ніч, я ж... хотіла ще від себе дати пораду, кутю треба робити або рано вранці, ну майже, як ми з вами, так? Або робити з вечора, щоб вона настоялася і вона була ось така, щоб ваша кутя, всі інгредієнти подружилися, от і була вона ароматна і смачна. Так, а тепер ви, я бачила, ви руки мили, викладіть, будь ласочка, ось цю кутю в таріль. З допомогою рук? От ложка. Давайте. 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 Я вже уявляю, яка вона та смакота. Ну, вона потрібна, знаєте, настоїться, мак... мабуть, буде ще краще. Да. Дивіться, мак, який ми з вами розпарили, з цукром розтерли, він має такий кавовий присмак. Ви це відчуєте, тому що мак домашній. Так, ви накладайте, давайте, накладайте, накладайте. От так зробимо. Красиву зону нам. От. Бачите, які ми з вами вправні господині? Відчувається, що в нас це фудблогер, тому що одразу потрібно, щоб все було естетично, красиво. Ну, знаєте, якби я приймала участь в майстер-шеф, я про це дуже мрію, то в мене була п'ятірочка з 5 за чистоту. Так мені всі кажуть. Так, тримайте ось так. Тепер дивіться. Для того, кому цікаво, інгредієнти, ой, ложечку сюди, до речі, можна спробувати. Так, дивіться, в нас 3 куті, це 3 варіанти. Нагадую, класична кутя, до класичної куті у мене шпаргалка є для матусь, з пшениці, сорт Арнаутка. Що нам знадобиться? 500 грамів пшениці ми з вами промиваємо ретельно і потім ми з вами цю пшеницю дуже-дуже гарно проварюємо. Ви подивіться, яка вона розсипчата і як родзинки вся набухша. Так, значить,
500 грам пшениці, одна склянка або 250 грамів маку, так само одна склянка піджарених волошських горіхів, от пів склянки цукру, одна склянка родзинок, чесно признаюсь, в мене більше. Додала я ще цукати яблук, це наш родинний секрет, і одну скляночку родзинок. В мене мікс 50 грамів синього винограду і 50 янтарного. 3-4 столові ложки меду. І ваша кутя на пшениці класична готова. Для тих, в кого боботик-животик, або є маленькі діти, або люди літнього віку, признаюсь чесно, в мене всі три куті, тому що є всі. От, дивіться. Це кутя, яка зварена ось в мультиварці, правильно? Ні, рис. Ага, рис. Нам знадобиться довгозернистий рис. Також одна скляночка осьоде, одна скляночка рису, там 250 грамів, 100 грамів родзинок, також мікс, щоб було красиво, 100 грамів горіхів. В мене волошський домашній, але до цієї… Можна арахіс додати? Ні, краще миндаль. Краще миндаль, тому що миндаль, він смакує найкраще з рисом, і в нього такі нотки, оця шкірочка, вона, якщо його піджарити, вона теж дає такий каково-горіховий присмак, і ця каша відрізняється від всіх, тут не додають мак. В неї не додається мак. Одна третя чайної ложечки кориці, 2-3 столові ложки меду за смаком та цукати, і яблучко я додаю завжди. Це наше суто сімейне. І сучасна кутя для сучасних матусь і дітей. Так, вони самі її можуть приготувати, це в мультиварці. Що нам знадобиться? Це, знаєте, лозунг «просто, зручно, каша розсипається» і в приготуванні займає дуже мало часу. Ви засипаєте в мультиварку промиту ту саму арнаутку, значить, два оцих стаканчики. Знаєте, до кожної мультиварки йде мультистакан. Два стакани арнаутки. А більше, в принципі, нікуди мультиварки не покладаєте, не прогадаєте. Так, три стакани води, тобто на стакан більше, 100 грам маку, ми з вами його розпарили окремо, горіхів так само 100 грамів, тут теж волошські, бо вони найароматніші, і з маком у них такий каково-горіховий присмак, ну просто пальчики оближите. От, і 100 грамів родзинка плюс карага, і яблучками, і також мед. Що я хотіла сказати, коли я приготувала цю кашу, я мед не додавала, тому що в мене вже в меду були цукати. Якщо у вас нема цукатів, то просто родзинки і ваші сухофрукти. Трішки більше меду, мабуть, так. Ось три варіанти, скажімо так. Різдвяної куті? Так, різдвяної куті, на кожен ротик, на кожен животик. От тому… Особисто у вас вдома, хто, не хто, а яку кутю найбільше полюбляє? Дивіться, одразу скажу, в мене в Матвіївці бабуся, дідусь, тому бабуся полюбляє з дідусем рисову. М'ягеньку. Так, м'ягеньку. Там, до речі, попередньо сильно розпарене все, тому навіть родзинки, вони, знаєте, так розлазяться, щоб вони м'ягенькі були. І діти, коли були маленькі, полюбляли її. Але ось ця класична кутя, яку я готувала дуже довго, ми їмо завжди. Ця кутя в мене готує донька. Тому, якщо у вас є діти і в них є такий кулінарний хист, вони дуже полюбляють, не зупиняйте їх, дайте їм змогу приготувати. Щось створити, створювати своїми руками. Я думаю, що, можливо, вони захопляться і будуть наступного разу так само долучатися до процесу приготування. Так, як каже мій тато, він каже, що коли ви готуєте вдома, ви вкладаєте душу. От, тому готуйте вдома, ресторани хай будуть для великих зборів, так, корпоративів, а вдома лишайте такі свята, як Різдво, Новий рік, Великдень, тобто дні народження – це ваші, суто ваші свята. Давайте ми їх ще раз розумію. Давай, покажемо.
гарна кутя вийшла. Дякую вам, що ви до нас завітали. Бачимо, ось таку три види різдвяної куті ми приготували. Сподіваюсь, що ми вас трішки надихнули. Ви вдома спробуйте так само зробити таку смакоту. І, як зазначила вже пані Олена, бажано все ж таки долучити до цього процесу своїх найближчих, своїх родичів. Можливо, я б навіть сказала друзям, якщо є така можливість. Приходьте. Якщо вони люблять куховарити, то чому б і ні? І хто знає, як то кажуть, те, що приготував власноруч, воно набагато смачніше. Набагато смачніше смакує. Тим паче, поки готуєш, то взагалі оці аромати, вони дуже надихають. Так, і я хотіла вам сказати, якщо у вас є якісь питання, я з радістю розповім, допоможу. І завдяки моєму другу в мене є ось такий фартух. У вас вже був Віталій Бухан в студії, і ось тут є відеокухня з Оленою Дяченко. І я давно хотіла вам сказати, що з Оленою Дяченко легко, швидко і дуже смачно готувати. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Олена Дяченко, фудблогерка, і готували ми ось таку різдвяну кутю.